Ти знав, що маючи на рахунку $1000, ти можеш відкривати трейди в 10, а то 25 разів більше, і тим самим заробляти більше. Все це можливо лише через плечі або маржу. Давай поговоримо про це. Плечі або маржа – це допоміжні гроші від біржі, які ми можемо використати, щоб відкрити більший об'єм позицій і тим самим заробити більше. Щоб було більше зрозуміліше, давай розберемо наглядно дві ситуації. Ти купив біткоін на суму $1000, і ціна виросла на 10%, і ти зайшов без плеча. Відповідно, твій дохід буде $100, саме 10% від $1000. Це приклад того, як відбувається торгівля без плеча. Йдемо до другого варіанту, а ти цей час підпишися в Telegram. Там ти знайдеш гайд, де ми ділимося, як правильно новачкам почати. Дуже багато корисної інформації, плюс ділимося всіма нашими відео, аналітикою, все в одному місці, щоб ти не загубив. Другий варіант, ти відкриваєш трейд, тебе от та сама 1000 на рахунку, але ти використовуєш 10-те плече. І тобто ти відкриваєш трейд об'ємом 10 000, використавши 10-те плече. І ціна так само йде в твою сторону 10%. І ти далі фіксуєш прибуток, і тоді ти заробиш не $100, як в першому прикладі, а 1000. Тому що оцей прибуток, він буде рахуватися від об'єму позиції, яку ти використав. Звучить як казка, правда? Ну, звісно, тому що є дуже важливі нюанси, і ми зараз їх ще детальніше розберемо, тому слухай уважно. Перед використанням плеча ви повинні розуміти, що воно дає можливість як і заробити більше, так і втратити більше. Тобто плече – це є інструмент. Тому давайте копнемо глибше, щоб зрозуміти, як його використати, треба розуміти, як він, в принципі, працює. Під час використання плеча ваші гроші виступають заставою. Як це все взагалі відбувається? Наприклад, у вас на рахунку, знову ж таки, $1000. Ви відкрили трейд на суму 10 000, це ви використали 10-те плече, і ціна йде проти вас. Біржа буде тримати вашу позицію відкритою, допоки оця ваша 1000 буде лишатися. Тобто, і як тільки вашої 1000 не стане, біржа автоматично закриє трейд. Тобто, біржа не допустить ніякому разі, щоб ті гроші, які вони вам позичили, були втрачені. Це, до речі, і називається ліквідацією. Взагалі, тоді стоїть питання, для чого біржа це робить. Ну, перше, для біржі це дуже вигідно, тому що ви торгуєте значно більшими грошима, тому що біржа заробляє саме від об'єму позиції. Тобто немає різниці, з яким плечем ви відкрили трейд, біржа бере свою комісію від об'єму позиції. І відповідно, даючи вам плече, ви наторговуєте в рази більші об'єми, і відповідно для них це більше доходу. Ще раз пояснюю, дуже просто, щоб ви розуміли, що таке об'єм позиції. Ви відкрили трейд на суму $1000 без плеча, це називається об'єм позиції $1000. Якщо ви відкрили трейд на суму $1000 з 10-тим плечем, це об'єм позиції $10 000. Дуже часто новачки плутаються в цьому, що вони кажуть, я відкрив на 1000 з 10-тим плечем. Ні! Ти відкрив на об'єм позиції 10 000, тому що комісія, прибуток, втрати, фандінг – все буде рахуватися виключно від об'єму позиції, а не від тих особистих грошей, які ти заклав в трейд. Давайте тоді поговоримо, для чого це нам. Перед цим, друзі, нагадую, що в описі я для вас підготував марафон, де я ділюся тонкощами трейдингу, де я ділюся своїми торговими стратегіями, підходами, які ми з командою напрацьовували роками. Вони працюють на рості, падінні. Зараз ви можете побачити доволі багато гарних відгуків наших студентів. Що робите? Заходите в опис, залишайте заявку, форму і отримайте його безкоштовно. Давайте так, об'єктивно, одна єдина причина, чому ми використовуємо плече, тому що при меншому русі ми можемо менше заробити. Плечі люди використовують усюди. На індексах, на ф'ючерсах на золото, нафту, валютні пари, на акціях. Тобто плече, воно більше виступає як інструментом. Я прирівнюю плечі дуже часто як до скальпу, який використовує лікар. Лікар, який пройшов навчання, знає будову тіла, розуміє, як органи працюють. Пройшов хороше навчання, потім він скальпом реально лікує людей. Він робить чудеса, я б сказав. Ну, людина, яка тільки десь по телевізору побачила серіал про лікарів, бере скальп в руки, вона робить жахіття. Те саме в трейдингу, на жаль, люди, які перший раз тільки взявши телефон в руку, скачавши там Binance, Bybit, Whitebit і відкривши трейди, зразу думають, що вони трейдера, такі люди роблять жахіття. Тому що без підготовки цим не можна користуватися. Тому ще раз зайдіть, візьміть безкоштовний марафон, щоб ви вивчили ази, не робили помилок і починали свій шлях правильно. Тому, друзі, коли ви використовуєте плечі,
Надзвичайно важливо мати чіткий підхід, це знати, де ви відкриваєте трейд, закриваєте. І друге, що дуже важливо, це ставити стоп-лоси. Всі, хто торгують з плечима, ставлять стоп-лоси, тому що по-іншому ви можете вгатити весь свій депозит. Наступне часте питання, яке виникає, тоді яке плече використати, як взагалі все налаштувати і що використовувати крос чи ізольовано. Дуже багато людей путаються між крос і ізольованою. Я зараз вам хочу показати на біржі Bybit. В них є дуже класний демо-рахунок. Щиро рекомендую вам починати з нього, тому що це один в один ті самі трейди ви берете, але ви нічим не ризикуєте, і ви можете повністю навчитися. Тобто, як ви бачите, тут в правому куті є ізольована маржа і крос. Я скажу чесно, я завжди використовую крос-маржу, і я в себе налаштував це дуже просто. У мене на всіх біржах я взяв крос-маржу, і в більшості випадків я поставив 25 або 50 плече. І от ви зараз зрозумієте, чому на кросі яке плече не має значення. От давайте ми виставимо з вами плече 50. Тобто тут, бачите, це є рахунок на 100 тисяч, і ми виставили 50 плече. І давайте ми з вами відкриємо трейд по бітку. От, наприклад, давайте по ринку. Давайте візьмемо лонг по бітку. Бачите, тут буде показувати, скільки нам маржі потрібно використати, враховуючи наше плече. І давайте нажимаємо лонг. Confirm. Бачите, я відкрив от вам лонг по біткоїну, бачите, тут пише плече 50X. Але от ви зараз все зрозумієте. І бачите, об'єм позиції value це 116 тисяч. Тут initial margin, це є маржа, яка була потрібна, щоб відкрити цей трейд, це 2400. Оця цифра, насправді, одна з найважливіших, коли ви відкриваєте трейди. І от в мене особисто важливо, щоб просто ось ця цифра була менша, чим є в мене на рахунку. Тому що для мене, коли я торгую, найважливіша цифра – це скільки я втрачу, якщо ціна піде проти мене. Мені не важливо, з яким плечем я зайду, з яким об'ємом позиції, а який буде мій стоп-лосс, якщо ціна піде проти мене. Покажу інший приклад. Дивіться, те саме плече 50, і, наприклад, давайте та сама ситуація, ми ставимо 5 плече. І знову відкриваємо угоду на один біткоін. І бачите, єдине, що тут змінюється, об'єм позиції знову той самий. Інше плече. Але, бачите, оця initial margin, початкова маржа, вона збільшилася з 2400, вона збільшилася до 23 тисяч. От це на що впливає реально в плече. І тому в мене майже, от вам покажу в клубі, я як себе особисто зробив. Я на своєму особистому рахунку, я виставив 50 плече, і я взагалі далі не дивлюся, що з цим відбувається. Чому так? Тому що в мене є велика частина грошей на леджері, на інших рахунках і тому подібне. І я завжди торгую з плечима. І для мене найважливіша цифра от в трейді у цьому, це якщо ціна піде проти мене, скільки я втрачу. І, наприклад, в цьому трейді, якщо ціна піде проти мене, я втрачу $500. Це для мене найважливіше число. Тому що в трейдингу найважливіше – це контроль ризиків. І ви їх можете дотримуватись, рахуючи, саме основне – це є об'єм позицій. Тобто, коли ми з командою відкриваємо трейд, от перед тим, як ми відкриваємо трейд, ми завжди в першу чергу робимо, кидаємо оцю штучку на TradingView, далі ми визначаємо, де наш стоп-лосс, take-profit, і тут TradingView нам показує, враховуючи наш ризик, скільки ми маємо зайти монетками. Плюс ви можете побачити, що якщо мій стоп-лосс буде, наприклад, не 2% від руху ціни, а якщо мій стоп буде 1%, то я вже зайду на 0,42. Тобто при тій самій ситуації мій об'єм буде більший. Тому підсумую, що я вам рекомендую. Зайдіть сюди, візьміть крос і поставте собі 25 і майте спокій. Крос, маржа тільки впливає на оцей initial margin. Саме важливіше число, яке ви будете мати при відкритті трейдів, це скільки ви втратите, якщо ціна піде проти вас. От, наприклад, якщо я тут зараз виставлю той самий стоп-лосс, що в мене, 114 500, то ось тут стоп-лосс буде 2348. Якщо для мене, наприклад, це забагато, то я не маю торгувати таким об'ємом. Я маю закрити і торгувати менше. А в чому принципова різниця крос маржі та ізольованої? Що крос ви використовуєте усі гроші, які є в вашому рахунку, як заставу. В чому різниця в ізольованій маржі? В ізольованій маржі в тому, що ви самі визначаєте, скільки ви хочете в окремий трейд використати грошей. Я скажу чесно, я це не використовую. Чому так? От вам зараз покажу. От, наприклад, давайте відкриємо з вами лонг по бітку з третім плечем. Проблема тут в тому, що, бачите,
Estimated Liquidation Price 78 444. Дуже часто, розкажу вам історію, у нас була одна клієнтка, і вона постійно торгувала з ізольованою маржою, і вона не розуміла, чого біржа закриває її трейд перед закриттям стопа. Тобто ви можете, бачити, на ізольованій мережі, представимо собі ситуацію, ви там на ізольованій мережі вибрали нехай перше плече, і давайте на 0,7%. Давайте 0,6. Що 0,5? Ого. 0,4. Бачите, на ізольованій маржі, відкриваючи трейд, тут пишеться Estimated Liquidation Price. Буває такі ситуації, що коли ви використаєте забагато маржі, ця ліквідаційна ціна може бути вища, ніж ваш стоп-лосс. Представимо собі ситуацію, давайте назад, на 3 і на 1 біткоін. Представимо ситуацію, ми тут відкрили трейд і поставили свій стоп-лосс по ціні 75 тисяч. І ціна, наприклад, йде проти нас. Тут він є. Зараз ми його побачимо на більшому часовому періоді. Ми поставили стоп-лосс по ціні 75 тисяч, а ціна ліквідації 78. І буде такий момент, що ціна ліквідації, що позицію будуть закривати швидше, бо не буде хватати маржі. І це дуже погано, і ви будете путатись. Тому ми з командою використовуємо тільки крос. Щоб краще відчути, як правильно це використовувати, ще раз рекомендую, відкривайте демо-рахунок на Bybit, поставте собі крос, поставте собі 25 і візьміть, повідкривайте якусь кількість трейдів, ви тоді відчуєте, як воно все працює, і вам буде в рази легше. А зараз я для вас підготував відео, де ми показуємо, як ми заробляємо, тому що, пам'ятайте, маржа – це плечі, це є інструмент, потрібно мати чіткий підхід, і тут я ним ділюся, щоб ви так само його наслідували і заробляли. До зустрічі!